Працівникам лінійної міліції вдалося попередити злочин. Затримання підозрюваних відбулося на території Коломийського вокзалу. Подробиці від Галини Досин. Вашого працівника було попереджено злочин. Чи достовірна ця інформація, що з нами насправді трапилося? Ця інформація достовірна. На території привокзальної площі міста Коломиї нами працівниками оперативними працівниками був затриманий громадянин, мешканець нашого району, який зберігав наркотичний засіб при собі. Це зрілий чоловік 1965 року народження. Ця особа мала раніше проблеми з законом, чи це законопослушний громадянин? Раніше вона мала проблеми з законом. Неодноразово він притягувався до кримінальної відповідальності за вживання наркотичних засобів. При ньому було вилучено два медичних шприца, наполовину заповнених темно-коричневою рідиною із запахом ацетону, які він зберігав для дану рідину, він зберігав для власного вживання, як він вже нам пояснив. Була попередня інформація отримана, що цей чоловік зберігає дані речовини. На даний час проводиться перевірка, 10-денний термін, буде прийнято рішення. Рішення буде прийнято порушити кримінальну справу чи відмовити в ній. Доводиться, нами попереджено не один такий злочин на даний час, попереджено і є зафіксовано факти збуту наркотичних засобів. Ці порушники в основному наші місцеві міста району чи бувають заїжджі? Поки що на даний час тільки місцеві, заїжджих немає.